сир і вино з музикою «Бітлз». Від п'ятниці до неділі у дворі Палацу Потоцьких відбуватиметься свято сиру і вина. Посмакувати напоєм запропонують на 10 винних дегустаціях. Тим часом на сцені музикуватимуть кавер-гурти. У п'ятницю відвідувачі зможуть потанцювати під музику «Бітлз», в інші дні – поджазувати. Уже традиційно на святі випечуть і пригощатимуть гігантським сирником, а також чавитимуть виноград у діжках. Це будь-хто з бажаючих може досити виноград, а ще краще, коли це збирається компанія, у нас буде стояти 6 діжок, і 6 людей одночасно може на швидкість видушувати виноградний сік. Найкраще з угорського мистецтва 18-20 століть. У Львівській галереї мистецтв із фондів виставлять понад 60 живописних творів, скульптуру, графіку. Цікавими стануть портрети на слоновій кістці. Виставку відкриють у суботу і присвятять 30-річчю Товариства культури львівських угорців. Глядачі побачать твори найвідоміших у світі угорських класиків-художників. Це дуже відомі імена. Колись вони виставляли свої твори на міжнародних виставках, на міжнародних салонах у Відні, Парижі, в Лондоні, отримували золоті медалі навіть. 9 концертів у ніч контрастів. У межах міжнародного фестивалю сучасної музики «Контрасти» уже традиційно можна насолодитися мистецтвом у темну пору доби. Концерти відбуватимуться у різних місцях філармонії. Звучатиме і класична музика, і експериментальна електроніка, а ще медійний театр. Вона буде цікавою, вона буде з суботи на неділю, і це буде під завершення фестивалю з 19 на 20 жовтня, з 6 вечора до 3 ночі.